Після воєнні роки, коли країна була спустошена та обвітрена голодом, людей об'єднувала не тільки біда, але й прагнення до змін. Змін на краще, світле майбутнє. Всі разом дружньо взялися до роботи. Однією з програм стабілізації рівня країни був план перетворення природи. Провадження трав'яно-польових сівозмін, будівництво ставків і водойм для забезпечення високих, стійких врожаїв в степових і лісостепових зонах. Працівниками лісгоспів було заготовано декілька тисяч тонн насіння деревинних і чагарникових порід. Вченими був розроблений склад лісосмуг. В нього входили такі дерева, як сосна, липа, ясен, дуб, клен татарський, акація жовта та багато інших. Ірпінь – одне з тих міст, в якому тогочасні зміни де-не-де можна спостерігати і донині. Гуляючи просіками ірпінського лісу, складається враження, що ліс – це армія, яка стоїть в одну шеренгу по стійці струнко. Та насправді кожне дерево ірпінського лісу було дбайливо висаджено працівниками лісового господарства і місцевими жителями. Ходили ми пішки на вокзал, там передягали обу, і одягали другу, сідали на поїзд і їхали так до Києва. Це був сплошний ліс. Тут були, всюди були одні тільки дачі. В Ірпіні нема самосія лісу зовсім, на все конкретно планово було засаджено. До прикладу, візитки Ірпеня, ліс, який господарює на початку вулиці Соборної, був висаджений у 1950 році. Порахували його вік. Так-так, цьому діду вже понад 68 років. Місцеві жителі пам'ятають, як ще ходили до лісопосадки за грибами. Іменно сосна у нас така, вона була посаджена. Бо ми коли були маленькі, то ми казали, йдемо в посадку за грибами. В цьому лісі було дуже багато грибів. Були маслята, були рижики, були грузі чорні, були лисички. Ліси в цій місцевості мали рекреаційне значення. Це особлива категорія земель лісового фонду, на якій функція рекреаційного лісокористування є основною. Парки, лісопарки, зелені зони міст. Важливою якісною ознакою паркових рекреаційних лісів є їхня готовність до масового відпочинку, що досягається відповідним пристосуванням території. Дуже мало знайти можна в Україні таких ділянок лісів, де росте разом. І дуб черещатий, і сосна звичайна, і береза повисла, і вільха чорна, і клен явір, і ясен. Всі ірпінські ліси завжди були рекреаційні. Це саме високий режим, вони ніколи не підлягали суцільним рубкам. Ліс для кожного місцевого жителя був святим та сокровенним місцем. Посеред Зеленого океану стояла пожежна вишка, яка з часом була замінена на сучасну, з високоякісним обладнанням та функцією зуму. Буквально кілометр по першій просіці туди в ліс була пожежна вишка. І там сидів пожежник, там був телефон. Найбільшим злочином серед місцевих вважалося знищення лісу. Та й держава гідно карала злочинців за зруб хоча б однієї деревини. І навіть була така програма, що місцеві жителі, кому треба дрова, вони йшли, договір заключали, і йшли допомагати робити ці прорідження. І я з братом працював, у мене старший брат, в нього була бензопила, і там лісник ставив ці метки, і ми вирізали, а я обрубував ці гілля і спалював. І так ми заробляли. Вартість зрубаного дерева на сьогоднішній час залежить від діаметра стовбура. Тож, якщо злочинець зрубав собі ялинку на Новий рік з діаметром пня починаючи від 8 см, то має заплатити 153 гривні за збитки державі і 85 гривень штрафу. В середньому одне доросле дерево коштує 2 тисячі гривень. В нас є село, є ліс. А я приїхав в місто серед лісу. Повірте мені, я 2 роки ходив просто під враженням великим.
1996 році постановою Кабінету міністрів Ірпінь було віднесено до курортної зони. Потрібно відзначити, що і до цього на території лише одного міста розташовувалось понад 20 санаторіїв і таборів, які потрапити було тоді доволі складно. Крапки, де ми зараз знаходимося, за 5-7 хвилин ми з вами могли попасти в 6 таборів піонерських. Зоркий, Восток, Дружба, Дружний, Вогник. З набуттям України незалежності починається час змін. В Ірпені першими їх відчули державні установи, які почали поступово закриватися через недостатнє фінансування. Табір закрився, і нічого з ним не робилося. А тільки аж зараз, в ці часи, зараз воно почало все вияснюватися, хто появився власником цього табору. Що це все було розпродано, роздерто, просто розшматовано. Будівлі опустіли, та землі не втратили своєї унікальної здатності. Ірпінь залишився містом в лісі. Та ненадовго. У 2002 році лісові насадження, які ще донедавна були рекреаційними, було змінено іншим терміном. 27 червня 2002 року, а за день до того, 26 червня 2002 року, було прийнято рішення Ірпінської і Бучанської селищної ради про переведення земель, які обслуговувала Бучанська лісогосподарська установа, до категорії житлової та громадської забудови. Відверто кажучи, в мене була дуже велика надія, що ми будемо місто-курорт, що ми будемо віддушинкою, що тут будуть якісь маленькі, на Западі, я не знаю, якісь маленькі ресторації, якісь там малесенькі такі кафе. А в 2017 році з Ірпеня зняли звання курорту. Натомість почали з'являтися нові імена, до прикладу, житлових комплексів. Території, які знаходилися в користуванні піонерських таборів та оздоровчих баз, не були переведені до земель запасу міста Ірпеня, не було змінено їхнє призначення. Ось. Але не дивлячись на це, користуючись оцим рішенням 2002 року, Ірпінська міська рада сьогодні надає дозвіл по забудові багатоповерхівками і території, які знаходяться території колишніх піонерських таборів. Сосна у нас сама по собі природі, вона тягне воду вверх. Нас з водою, ми колись пили з крана воду, вона джерельна вода була. Вода в Ірпені, та, що йде підземна, вода просто унікальна. В свій час приїжджали сюди з Миргородських, з санаторію, вони просто воду свою привозили, і ми привезли їм на аналіз води. Я, в принципі, цей аналіз води давав і в лабораторію. І вони були вражені, я брав його з крана, розумієте? В Ірпені з 2006 року кількість населення за рахунок забудови багатоповерхівками зросла більше, ніж у два рази. Тобто, якщо станом на 2007 рік, коли я була міським головою, у нас було 39 кількість населення, сьогодні у нас, за офіційною статистикою, 83 тисячі населення. Хоча природа і вважається відновлювальним ресурсом, відновити ліси на місці бетонних ґрунтів, на жаль, неможливо. Чим це може загрожувати лісу? Я вам скажу, що буде. Значить, в першу чергу пропаде вода, тому що води тут мало і води багато. Пропаде вода і воду будуть менше давати. І за чого? Тому що підуть фікалії. З цими колекторними питаннями, я знаю, що ми на Київ це здаємо, там Київ теж скільки може приймати, він не прийме. Начнуть давати вже порціонну воду, щоб боротися якось з фікаліями і так далі, що подібно. Тобто світло, вже проблеми з світлом виходить, бо старі трансформатори, воно все не вкладається, гроші заробляються, але нічого не вкладається. Шкода, що те, що так довго людина створювала власноруч, було так швидко закопане в бетонних могилах. Ірпінь – маленький оазис, який колись дивував гостей своєю унікальністю, зараз дивує місцевих своїми змінами. Невже саме так буде виглядати наше майбутнє?